Головний акцент виступу Кіпіані, що в Закарпатті треба познімати всі в скобках цибулі з православних храмів, в дужках цибулі. Що мав на увазі цей грузин, можливо, православний, що закликав руйнувати куполи храмів в Закарпатті і написати історію Закарпаття замість самих закарпатців? Так. Головний акцент його виступу – це дійсно, можемо тепер назвати вже кіпіанізм. Кіпіані закликав, щоб в Закарпатті знімали або познімали усі цибулі з православних храмів, перебудували їх на якийсь закарпатський мотив. Майже чуть не заговорив про грузинський. Однак він акцентує, що ці цибулі нагадують московські храми, а це ще сильніший вплив руського міра, чим угорський вплив. Ще одна ягодка Кіпіані. Він пише: ми, тобто влада Києва, не можемо віддати право писати історію Закарпаття комусь іншому, навіть, розуміється, місцевим вченим. Те, що Кіпіані рекомендує нікому не дати писати історію Закарпаття, а лише писати її радянсько-українським колонізаторам, як це робилося у старі часи, нам відомо. Спершу писали нам історію Москва. Тепер пробує заново писати Київ. А рвуться ще писати нашу історію і львівські вчені. Хоча вони свою історію Львова і Галичини так і не написали. Наповнена їх історія міфами, надумками, натяжками. Якщо на нас призов Кіпіані не діє, ми прощаємо йому, то його призов руйнувати храми в Закарпатті, міняти форми куполів, то це підстава для прокуратури відкрити карну справу. Заклик грузина в Закарпатті до міжконфесійних конфліктів. Що це таке? Після Кіпіані ведучий лише Микола Рябчук деякі нюанси нам відкрив. Однак ми вже можемо ввести новий термін в журналістиці – кіпіанізм. Зміна православних куполів на храмах на якийсь другий. Наприклад, католицько-уніатський. Дуже дивно, що православний, напевно, грузин такі речі дозволяє собі говорити у нас в Закарпатті. Ми не сердимося на нього, прощаємо. Однако ми зрозуміли, так як він, так і другі виступаючі, нічого нам не принесли, ніяких планів з такими словами вони з нами або для нас не можуть зробити, ніякого розвитку Закарпаття вони не планують, а значить, треба нам готуватися до того, що, напевно, їхні рекомендації для Києва, напевно, будуть головними. Побачите, яких мудрейших людей вони послали на форум у Закарпатті, щоб тут навчити нас правді і державному послуху.